Родина Хемчуків із села Забороль Рівненського району має трьох доньок. Середня Карина і стимулювала батьків взяти участь в обласних змаганнях «Сімейні перегони». Як наслідок, сім'я здобула перемогу у районних змаганнях. Сьогодні прийшли повболівати за тата, який грав у футбол. Брали участь всіх конкурсах і все подобалося. Так, і футбол, і хокей. Другий тур обласних змагань розпочався з дружньої гри у футбол батьків, чиї родини перемогли у минулих сімейних перегонах. Переможці грали з командою рівненських чиновників. Ті ж помітно нервували. Перед грою розминалися під пильним наглядом Василя Берташа. Втім, розминка не допомогла. Гол за голом чиновникам забивали суперники. У підсумку владці програли з рахунком 8-2. Ми вперше зустрілися в цій команді, але бачите, ці люди пройшли цілий сезон сімейних перегонів 2011 року. З тижня в тиждень тренувалися, рухалися, підсилювали себе. А ми в цей час сиділи в кабінетах і вирішували, як це все організувати. Такий результат, відповідно, вони кращі. Олександр Салецький забив у чиновницькі ворота чимало голів. Каже, бути найкращим вже звик. Перемогли в Демидівському районі і зайняли перше місце і на область, на Рівне, на Костопіль і в Кузнєцовську. Цьогорічні сімейні перегони відрізнятимуться від попередніх. Буде зменшено кількість турів та залучено дітей різних вікових категорій. Напередодні Євро-2012 побільше ігор з м'ячами. Битва за Євро-2012. Буде дуже багато різновидів змагань з м'ячами, і з футбольними, з волейбольними, з баскетбольними, з тенісними. Для гри у нас стільний теніс, флорбольні, тобто ми будемо використовувати дуже багато інвентарю, звертаємо увагу на м'ячі. Триватимуть цьогорічні сімейні перегони з листопада по березень наступного року. Переможці отримають чимало призів. Найактивніша територіальна громада отримає спортивний майданчик, повністю весь спортивний майданчик, необхідний снарядів і так далі. Діти родин переможців отримують путівки у санаторій «Артек», а головній сім'ї переможцю подарують квитки на футбольний чемпіонат «Євро-2012». Анна Яцюк, Юрій Кобів, новини Рівного.